Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці дивіться далі. На повідку, у наморнику та із прізвиськом на нашийнику. В Україні посилили зоозахисний закон, що зміниться в житті чотирилапих та їхніх господарів. Нестерпний біль українського народу. В останню суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Всеукраїнський тріумф. Дніпровські плавці показали свою майстерність на молодіжних змаганнях та здобули аж 40 нагород. І тепер про це та інше більш детально. Поводець, намордник та нашийник із брелком-ідентифікатором з даними собаки та його господаря. Це тепер обов'язкові атрибути чотирилапих. В Україні посилили зоозахисне законодавство, а за недотримання правил збільшили штрафи. Затвердили й перелік потенційно небезпечних порід собак та зобов'язали їхніх власників застрахуватися від можливої шкоди, яку хвостаті можуть заподіяти оточуючим. Про законодавчі новації більше знає наша Анастасія Вільхова. Це Нікіту. Він аргентинський дог. Нікіту опинився в переліку потенційно небезпечних собак. Та господарка каже, характер собаки миролюбний, а подекуди навіть дитячий. Якщо спати, то тільки з хазяйкою в обіймах. Я знаю, яка моя собака. Я знаю зарані, на кого і як він реагує. Но люди вокруг этого не знают. Вот он сейчас плачет, ему хочется играться, он там увидел собаку или увидел ребенка. Но это знаю я, как его владелец. Окружающие этого не знают. Щодо новітнього закону, Лілія, господарка дога, погоджується. Жінка каже, не всі хазяї розуміють, якою б не була собака, на людей вона може реагувати по-різному. А якщо посилити правила, то й збільшиться кількість відповідальних власників. Любой владелец собаки, независимо от породы на самом деле, должен понимать, какую ответственность он несет. В первую очередь за окружающих людей. Потому что собака – это животное, его нужно воспитывать. И пусть это небольшие штрафы, там, обязательное страхование, но ведь небольшое, это смешная сумма. Но хотя бы люди уже будут понимать, что за это есть какая-то юридическая ответственность. Повідці не більше 20 метрів, намордники, ідентифікатори та страхування. Це заради безпеки громадян, запевняють автори закону. Анна, мати двох дочок, радо сприйняла новину. Каже, дуже переймається, коли бачить чотирилапих без додаткової амуніції. Конечно, я всегда опасаюсь, если я вижу даже издалека большую собаку без намордника, я обойду, если с детьми иду, да, потому что, ну, я не знаю, что ожидать от этой собаки. Поэтому это неадекватно, да, говорить, что не бойтесь, моя собака не кусает. Наденьте на нее намордник, тогда я не буду бояться, да, что она укусит моих детей. Та убезпечили не тільки людей, а й хвостатих. Закон розширили на 11 пунктів. Раніше була відповідальність по статті 299 Уголовного кодексу, тільки якщо животне впоследствии жорстокого обращення стало калекою, либо воно погибло. Тобто собаку можна просто ізбивати, навіть от побутові ці ссори, да? І чоловіку за це нічого не буде, тому що у животного всі конечності на місці, і воно якби вижило. Тепер відповідати прийдеться за каліцтво, отруєння. Не можна топити, душити, бити струмом та жебракувати з пухнастими. Забороняється й залишати прив'язаних без нагляду у громадських місцях. Зазвичай люди не усвідомлюють цієї відповідальності і нехтують поважним ставленням до тварини. Вважають у координаційній раді зоозахисних організацій Дніпра. На даний момент наступає уголовна відповідальність в зв'язі з от цим законом. Тобто внесені правки в статтю 299 і криміналізація вже йде іменно даже за тілесне повреждення, були додані от такі тезиси, і просто за якісь увечі і побої. Відповідати за жорстокість прийдеться навіть якщо тварина безпритульна. Штраф живодером за новим законом до 8,5 тисяч гривень. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Голодомор не зламав. В останню суботу листопада в Україні День пам'яті жертв голодоморів 1921, 22 та 23, 1946 і 47 та найстрашніші 1932 та 33 роки.
Тільки через Голодомор, який визнаний геноцидом проти нашого народу, з боку тоталітарного режиму жертвами стали щонайменше майже 4 мільйони людей. Інформація про найстрашніший Голодомор замовчувалася радянською історіографією 60 років. Історики Дніпра наголошують, за результатами опитування серед студентської молоді місцевих вишів тільки 70% знають про Голодомор, та тільки одиниці дізналися про це від родичів. Наразі в області організовані виставки, проходять лекції, присвячені геноциду 1932-33 років. Якщо в 90-х роках про голод говорили як про те, що український народ – це жертва нещасна, то зараз про голод говорять, в принципі, як про намагання українців зберегти свою ідентичність. І недаремно у нас виник музей спротиву Голодомору. Тобто це свідоме було рішення, тому що тоді справді українці боролися в різний спосіб. І навіть намагалися врятувати один одного. Тобто були такі випадки, коли рятували от від голодної смерті там дітей, сусідів. В нас почала діяти виставка ще з понеділка в холі міської ради. Виставка «Голодомор в наших серцях», яку ми підготували спільно з художніми комунальними закладами нашого міста. І, власне, учні цих закладів, вони писали своє бачення от, пам'яті от цієї історичної. Сьогодні в нашому музеї відкрилась виставка «Пам'ять про Голодомор від замовчування до вшанування». Одна із фотовиставка відкрилася в холі Дніпропетровської облдержадміністрації. В експозиції 20 світлин, на них безневинні жертви жахливого геноциду. Діти, що помирали просто посеред вулиці, селяни, які віддавали останній шмат хліба, розуміючи, що приречені на смерть. А ще масові поховання людей без хрестів та надгробків. І документи, у яких тодішня влада детально розписувалася алгоритми геноциду. Ця чорна сторінка назавжди закарбована в історії українського народу, а такі фотовиставки – нагадування про масштабну трагедію та привід вшанувати пам'ять про мільйони співвітчизників. Динаміка голодовки – це припало на весну 33-го року. Тоді, що дня в Україні помирало 25 тисяч населення. Це були загрозливі цифри. І коли у 2010 році відбувся суд над ініціаторами Голодомору, то судом було визнано, що в Україні в 32-33 році офіційно, за даними статистики, яка була на той момент, було загиблих 3,9 мільйона населення і плюс 600 мільйонів, які не народилися. З 2010 року, згідно указу президенту, кожну четверту суботу листопада в Україні відзначається День пам'яті жертв Голодоморів. В фойє обласної державної адміністрації ми відкриваємо фотовиставку до цього дня, яка має слугувати нагадуванням хоча б всі дні протягом тижня відвідувачам про цей день, власне про той день, про який треба нагадувати постійно. Архітектурна трансформація Дніпра. Архітектори розробили детальний план кварталу між вулицями Чернишевського, Паторжинського, Жуковського та Гончара. Спочатку там зведуть багатофункціональний комплекс, в якому будуть і житло, і офіси, і торговельні крамниці. Визначили висоту новобудов – не вище 6 поверхів, а всередині кварталу – не вище 19. При зведенні нового комплексу існуючу інфраструктуру не чіпатимуть, обіцяють у міськраді. Передбачається винос тільки тих об'єктів, які не можуть, згідно норм, знаходитися у цьому кварталі. Наприклад, гаражів. Гаражі не можуть бути знаходитися у центральній частині міста, їх треба виносити, в'їзди в гаражі потрібно робити безпосередньо з червоних ліній вулиць. Необхідно додавати озеленення територій, які зараз там зайняті іншими об'єктами. І в центрі квартала взагалі-то розташовуються житлові будинки з можливістю підходу до під'їзду спецтехніки. По місту майже немає об'єктів, які б не належали нікому. Тобто власники в цих будівель є, але ж вони можуть не експлуатувати ці будівлі. Тобто ж наміри будівельного освоєння формулюються замовниками, потім міською владою вже повинні бути сформульовані підходи до
майбутньої забудови з точки зору її параметрів. І після цього вже забудовник може розробляти конкретні проекти будівництва на базі цих параметрів і вже освоювати ці земельні ділянки. У Дніпрі у тестовому режимі запрацював застосунок «Детранспорт». У ньому розклад руху громадського транспорту – тролейбусів, трамваїв, автобусів і метро. А ще в додатку в режимі реального часу можна буде дізнатися про аварії на дорогах та де тривають ремонтні роботи. А ще в «Детранспорт» дніпряни зможуть обирати зручні маршрути та оплачувати проїзд онлайн. А люди з інвалідністю дізнаватимуться інформацію про низькопідлоговий транспорт. Нині застосунок ще доопрацьовують, кажуть автори проєкту. Тож чекають від містян на зауваження та пропозиції. Наше відлічення – це скорость передачі даних, ну і, відповідно, мінімальна задержка від фактичного нахождення транспортного средства і візуалізації його на карті. Тобто ми говоримо про те, що якщо у нас є датчик на карті, де знаходиться то чи інше транспортне средство, відповідно, він фактично там знаходиться. А не може бути там знаходитися. Програма «Детранспорт» безкоштовна та не містить реклами. Наше підприємство не націлено на захаращення трафіку користувачів. Майже 16 тисяч нових ковід-інфікованих в Україні за минулу добу. Ушпиталили понад 3 тисячі хворих. Померли від ускладнень 608 українців. Побороли коронавірусну хворобу понад 24 тисячі. На Дніпропетровщині за минулу добу одночасно два рекорди. Один із позначкою «плюс», інший з позначкою «мінус». У нашій області рекордна смертність серед інших регіонів. Через корону померли 78 людей. Натомість одужали більше як 2700. Загалом за добу в регіоні коронавірус лабораторно підтвердили у 1022 людей. Серце під ударом. Головний мотор найперше вражає COVID-19, наголошують медики. Як вірус позначається на серці і як убезпечитися? Про це сьогодні у студії відкритого розкаже кандидатка медичних наук, експертка з питань кардіології Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації Лариса Малещик. Вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, вже доведено, що ковід найперше вражає серце. Чому саме цей орган найбільш вразливий? На сьогоднішній день имеются достоверные данные поражения сердечно-сосудистой системы после коронавирусной инфекции. Некоторые специалисты предлагают ввести специальный термин «острый COVID-19-ассоциированный сердечно-сосудистый синдром». Этот синдром включает в себя различную патологию, такие как различные виды нарушений ритма, это фибрилляция предсердия, экстрасистолия, это желудочковая тахиаритмия, это различные венозные и артериальные тромбозы, среди которых острые инфаркты, инсульты, тромбоэмболии легочной артерии или тромбозы сосудов верхних и нижних конечностей. Это миокардиты и перикардиты. К сожалению, проявление сердечно-сосудистой патологии может проявляться на разных этапах заболевания. Как в острый период, в период лихорадки, в основном это 7-14 день, так и в период стабилизации после заболевания, а также и через дни, недели после перенесенной коронавирусной инфекции. Безусловно, среди риска находятся пациенты, которые имеют сердечно-сосудистую патологию, но исследования показывают, что заболевания сердца могут встречаться после перенесенной инфекции и у абсолютно здоровых людей. Як зрозуміти, що коронавірус вразив серцево-судинну систему, яка, власне, симптоматика? Ну, после коронавирусной инфекции в основном все, или просто после инфекции, пациенты имеют такие жалобы, как слабость, одышка, повышенная утомляемость, нарушение ритма сердца и нестабильность артериального давления. Это симптомы не характерны конкретно для коронавирусной инфекции. Но если симптомы, если переболели коронавирусной инфекцией, эти симптомы длятся долго или имеют тенденцию к усилению, то есть сердцебиение не просто появляется при нагрузке, а оно появляется в состоянии покоя, появляются аритмии, это повод обратиться к врачу. И кардиолог назначит вам необходимое исследование и подберет соответствующее лечение.
Одышка – это не специфический синдром поражения сердечно-сосудистой системы. Но если эта одышка носит постоянный характер, если она усиливается, если появляются приступы удушья по ночам и отеки нижних конечностей, это уже говорит о сердечной недостаточности. Что має робити людина, якщо відчула всі ці симптоми? Куди звертатися? Ну, если вы перенесли коронавирусную инфекцию, вы должны в первые дни, как в острый период, так и после стабилизации заболевания, следить за состоянием своего здоровья. И если у вас сохраняются симптомы в виде слабости, одышки, боли в грудной клетке, перебои в работе сердца, нехватка воздуха по ночам, тогда через 2-3 недели после выздоровления, после коронавирусной инфекции, вам необходимо обратиться к кардиологу. Як реанімувати постраждалу серцево-судинну систему і чи наслідки корони це вже назавжди? Ну, не всегда поражение сердца после коронавирусной инфекции носят серьезный и тяжелый характер. Иногда достаточно изменить образ жизни и побольше отдыхать. Не всегда требуется назначение медикаментозного лечения. Який спосіб життя треба вести, аби важливий мотор працював безперебійно? Ну, ви правильно сказали, серце – это мотор. Это то, без чего мы не сможем нормально жить и функционировать. Рекомендации простые. Это побольше находиться на свежем воздухе, побольше совершать пеших прогулок. Это рациональное питание, побольше овощей и фруктов, поменьше жиров животного происхождения. Это отказ от вредных привычек, от курения, употребления спиртного или наркотических препаратов. Это избегать всевозможных стрессов и перегрузок. Дякую вам за відповідь, те, що завітали до нашої студії. А я нагадую, гостею прямого ефіру сьогодні була кандидатка медичних наук, експертка департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації Лариса Мелещик. Говорили про те, як коронавірус позначається на серці і як захистити важливий орган від хвороби. Перший комплексний ремонт за 50 років. У Кривому Розі капітально ремонтують спеціалізовану школу номер 4. Підрядники замінять усі комунікації, осучаснять класи, їдальню, спортивну залу. А ще оновлять фасад та приведуть до ладу територію навчального закладу. Модернізація спеціалізованої школи номер 4 з поглибленим вивченням іноземних мов стартувала у Кривому Розі на початку листопада. Нині в розпалі демонтажні роботи. Робочі знімають підлогу та покрівлю, виймають старі віконні рами. Підрядники кажуть, залишаться лише стіни та перекриття. До кінця 2021 року вони зроблять новий дах навчального закладу, а далі розпочнуть основні роботи. Об'єкт відремонтують з урахуванням енергозберігаючих технологій. В капітальному ремонті будуть зроблені такі види робіт, як утепление фасадов, они будут металлические, вентилируемые, утеплены 150 ватой. Будут заменены все абсолютно двери, все внутренние сети. У школі розповідають, комплексного оновлення будівля не бачила від самого відкриття. Як могли, говорять вчителі, підтримували порядок власними силами та за допомоги батьків-школярів. Поточний ремонт у нас виконувався кожен рік. Влітку, перед початком навчального року. Ну, капітального, як такого, ремонту не було за 50 років. Підрядники обіцяють, після ремонту учні та педагоги школу не впізнають. Це буде сучасний освітній простір. А ще зроблять акцент на безбар'єрності. Щоб заклад був доступним для дітей з інвалідністю, облаштують пандуси, вказівники зі шрифтом Брайля та тактильну плитку. Нова школа – це, мабуть, необхідність. Тому що виховати нову якусь творчу особистість, талановиту, потрібно умови. Подбають не лише про зовнішній вигляд та енергоощадні технології, а й про внутрішнє оздоблення школи. Оновлять харчоблок і їда, відремонтують актову та спортивну зали, приведуть до ладу класи. Освітня реформа дає нові можливості отримувати знання. Це і STEM-кабінети, предметні кабінети, це ресурсні кімнати, а також дуже багато цікавого для дитини, сучасної дитини у шкільному просторі. Спеціалізовану школу для 800 учнів осучаснюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Мистецтво, що оживає. У музеї українського живопису відкрилась виставка японської гравюри. Окрім картин на стінах, глядачам підготували ще й відеоарти. Як це було, бачила наша Дар'я Пшенична. –
це не показ у кінотеатрі і не фрагмент хорор-фільму. Так незвично і по-новому у музеї українського живопису презентують картини. На мультимедійній стіні ожила творчість японського художника Кацусика Хокусай. Сам відеоарт робиться на основі гравюр, да, представлених тут, але вони оживають, аби зацікавити, більш заглибити глядача в ті моменти, да, там, які зображені на цих графічних аркушах. А ось все ті ж картини у традиційному форматі. «Мистецтво мінливого світу» або «Укіо-е». Так називається виставка, яка поєднує 3 століття японської ксилографії. На 200 полотен – образи самураїв та гейш, сцени з вистав театру Кабукі і герої японських міфів. Поринути японський світ прийшла дніпрянка Лариса. Я давно мечтаю полетіти в Японію, подивитися країну. А прийдя на цю виставку, я якби вже готуюсь до зустрічі з этой страной, изучаю культуру, традиции. И вообще вот эти гравюры, они очень информативны, очень тщательны, интересны. Это и культура, и мебель, интерьер, природа. Завітала до виставкової зали із онуком. Проте у 10-річного Максима свої фаворити. Мені дуже подобалась вот эта перспектива, тому що вона об'ємна, вона красива. И она с ликами. Также к ней очень хорошо подобраны цвета. Музейники кажуть, колекцію гравюр збирали не один рік. Більшість рідкісних картин купували на аукціонах. Зробити виставку ще більш цікавою та динамічною допоможуть QR-коди. За QR-кодами можна з одного боку познайомитися із таким глибоким науковим матеріалом, який стосується того чи іншого мистецького пласту. Ну і також за деякими кодами можна переглянути відеоролики, які розкривають сюжет тієї чи іншої гравюри. Таким чином ми вирішили трошки збалансувати наукову складову цієї виставки. Поринути в японське мистецтво можна протягом місяця до кінця грудня. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Золоті надії. Дніпровські плавці зібрали багатий врожай медалей на всеукраїнських змаганнях серед юніорів та молоді. На водних доріжках басейнів Запоріжжя і Харкова вихованці спортшколи СК «Метеор» завоювали 40 нагород різного гатунку. Із талановитими плавцями зустрівся наш В'ячеслав Куліш. 16-річний дніпровський плавець Олександр Желтяков у басейні намов риба у воді. Так, за одне тренування пропливає більше 6 кілометрів. Хлопець стверджує, плавання – його покликання. Лет в 12 вже, коли я виповнив кандидата, в 13 вже мастера виповнив, от тоді почувствував, що ну, мені це подобається. Наразі Олександр – найкращий юний плавець в Україні. Тиждень тому на національному молодіжному чемпіонаті у Харкові вихованець спортшколи «Метеор» виборов аж 5 золотих нагород. А на своїй короні дистанції 200 метрів на спині хлопець встановив юніорський рекорд України. Проплив за 1 хвилину 59 секунд. Більше за спортсмена радів успіху тренер Олександр Кулик. Наставник каже, пишається своїм учням. Задикувався, що встановив рекорд юніорський на 200 метрів на спині. Останній день вже. Канун свого дня народження сам собі зробив такий подарунок. Ще одна вихованка тренера Каміла Ісаєва повернулася додому із 3 золотими нагородами. На турнірі у Харкові дніпровська спортсменка стала королевою спринту у брасі. Тут їй не було рівних на дистанціях 50, 100 і 200 метрів. Я з дитинства, як тільки попала в великий басейн, з тренером обсудила це і сказала, що брас мені більше всього подобається. Раніше це було плавання лягушка в дитинстві, і це одразу стало моїм любимим способом. На іншому турнірі юнацькому чемпіонаті України у Запоріжжі справжнім героєм став представник «Метеору» Микита Кравченко. Хлопець 7 разів піднімався на п'єдестал пошани у різних видах програми – вільному стилі, комплексному плаванні і естафетах. Натомість найбільше запам'яталося спортсмену хвилювання перед кожним стартом. Були запливи дівчинок, це було утомительно і, в принципі, ну, перед кожним запливом ти чекаєш, це, ну, більше накапливаєш волнення, і ну, на старті все проходить і становиться хорошо. Свій переможний слід дніпровські плавці залишили і на чемпіонаті Білорусі. Там 14-річна майстерка спорту Влада Шаєнко першою фінішувала на дистанціях 200 і 400 метрів кролем. Поначалу я как-то
думала, да, ну там выполню мастера, ну и все. А когда мне сказали, что у меня есть данные хорошие, я могу, ну, все-таки показывать высокие результаты, то, в принципе, я такая думаю, ну ладно, буду над этим работать, стараться выйти наверх. Вірить у дівчину і її наставник, заслужений тренер України Олег Цветов. Вона не вичерпана. Вот. І у неї є великий потенціал в цьому плані. Значить, якщо плюс к потенціалу буде ще хороші тренування і достатньо кількість стартів, можна рассчитывать на те, що вона на Олімпійські ігри в Японії може підготуватися. Втім, спортсменам ніколи спочивати на лаврах. Попереду відповідальні старти року. Олександр Желтяков в середині грудня поїде в Арабські Емірати на дорослий чемпіонат світу. А Каміла Ісаєва і Влада Шаєнко у грудні завітають до Угорщини. Там пройде 15-й відкритий олімпійський чемпіонат з плавання. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам гарного завершення робочого тижня і вдалих вихідних. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і не перемикайте.